З 28 серпня термінал наш попереднього запису не працює, він заблокований, тому що немає технічної можливості. Відбувся технічний збій системи електронної черги, МАЗ зависла вона повністю. Наші системні адміністратори, тобто комп'ютерщики, провели аналіз роботи даного сервісу і був даний висновок, що попередній запис був дуже важким для цієї програми. Тобто необхідний додатковий програмний ресурс. Ми плануємо за тиждень, за два справитися з цією ситуацією і виправити технічну помилку неможливості сьогодні запису через систему електронної черги.